позиція батьківщини була очікувана. Вони роблять все для того, щоб згорнути таку потрібну реформу. Хоча на трибуні рвуть за це сорочку, але бачимо подіям жодного голосу. Вони в сесійній залі не дали за такий потрібний законопроект. Я вважаю, що це плювком в обличчі територіальних громад, особливо напередодні місцевих виборів, які будуть проходити 11 та 18 грудня. Розумієте, в чому полягає фарс? Тим, що вони це критикують, кажуть, що це не децентралізація, а навпаки, централізація. Натомість на кожному окрузі зареєстровані депутати. Але здивувала позиція самопомічі, які у своїй передвиборчій програмі, які себе позиціонують як захисники місцевого самоврядування, натомість жодного голосу ні самопоміч, ні батьківщина. І вони вчора зірвали ці такі потрібні законопроекти. Сьогодні ми бачимо, що депутатів цих фракцій також нема в залі, вони голосувати не будуть за ці законопроекти. І думаю, що це поганий подарунок Верховної Ради до Дня місцевого самоврядування. Але я впевнений, що об'єднання громад, реформу по децентралізації не зупинити, воно почалося. Ті громади, які наважились в минулому році на цей експеримент, вони вже отримали достатнє фінансування. Наприклад, Великокучурівська громада, Сторожинецький район Чернівецької області отримала 7 мільйонів гривень на інфраструктурні проекти і в цьому році зробили дороги, якої не було 25 років. Це буде. І такі приклади позитивні, вони ще раз будуть переконувати громади іти по шляху до об'єднання.